доброго дня! Вітаю вас у нашому новому проєкті «Зірки у студію». Сьогодні наш гість – 12-річний Георгій Бондаренко. Жорік, скажи, ти народився в Одесі? Так, я справжній одесит. Я теж. До речі, наш земляк Леонід Утьосов казав, якщо дитина йде в Одесі без скрипки, то значить вона грає на фортепіано. А ти граєш на якомусь музичному інструменті? Так, я граю на гітарі. Клас! Я б теж хотів спробувати. А які пісні тобі подобаються? Я люблю пісні про Одесу та її одеських виконавців. Цікаво, які книжки тобі подобаються? Мені подобається книжка про 15-річного капітана Робінзона Круза та Тореадора з Васюківки. Тебе дуже гарний смак. А я раджу прочитати тобі цікаву книгу «Спасибі, серце», яку написав Леонід Утьосов, якому в березні виконалося 125 років. А я якраз співаю пісню з репертуару Леоніда Утьосова «Спасибі, серце». Отже, давайте разом послухаємо цю пісню. Співає Георгій Бондаренко. Как много девушек хороших, как много ласковых имен, но лишь одно из них тревожит, унося покой и сон, когда влюблен. Любовь нечаянно нагрянет, когда ее совсем не ждешь, сразу станет удивительно хорош, и ты поймешь. Сердце, тебе не хочется покоя. Сердце, как хорошо на свете жить. Сердце, как хорошо, что ты такое. Нечаянно нагрянет, когда ее совсем не ждешь, и каждый вечер сразу станет удивительно хорош, и ты поймешь. Сердце, тебе не хочется покоя. Сердце, как хорошо на свете жить. Хорошо, что ты такое. Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить. Сердце, тебе не хочется покоя. Сердце, как хорошо на свете жить. Молодець, Жорік, відмінно співаєш. А де ти займаєшся співом? Я займаюся співом у студії «Чарівний дощ», керівник Дорогань Людмила Анатоліївна. Чи є у тебе дипломи, медалі? Чи брав ти участь в конкурсах або фестивалях? Так, в мене є багато медалей, кубків та навіть дипломів. І наше традиційне запитання. Що потрібно, щоб стати справжньою зіркою? Я думаю, що треба багато-багато працювати над собою. Ти маєш рацію. Від телепередачі «Зіронька» я нагороджую тебе цією медаллю. І бажаю, щоб ти став справжньою зіркою. Хай щастить! Дякую!